У житті Нурлана Нурієва, молодшого інспектора наряду реагування поліції, спорт завжди був на першому місці. У школі хлопець захоплювався футболом, а в старших класах зацікавився стріт-воркаутом. Почав ізначально з однокласниками ходити на турніки, вместо того, щоб сидіти в дворі пити пиво, як це всі роблять в такому зрості. Ми вирішили своє свободне час посвящати турнік, розвиватися духовно, фізично. Так вже протягом 10 років Нурлан старанно займається. Мінімум 3 рази на тиждень чоловік тренується на свіжому повітрі і намагається підвищувати свої результати. Підтягуючись на перекладині і віджимаючись на брусах, поступово перейшов на заняття стрітліфтингом. Ти виходиш на турнік, в будь-якому випадку знайдуться люди, які тебе підтримують, які будуть так само приходити на турнік, усердно займатися, ви знайдете спільний язик. Це, як мінімум, багато друзів, багато спілкування, полезних якихось навиках. Хтось розкаже з іншої професії, чоловік, хтось цікавий, якісь речі тебе розкаже, щось нове для тебе цікаве. Ну, розвиваєшся для себе, спілкування, комунікації, в цьому плані, во всіх смислах, турнік, воздух, що ще треба для цієї життя. Вперше Нурлан взяв участь у змаганнях зі стріт-воркауту в липні 2018 року. Це був міський турнір, і в 2 дисциплінах Нурієв став кращим. Я виграв дисципліну такого, як троєборя. Це віджимання, брусья, турнік зі своїм весом на максимальне кількість разів. Вся ця сума сумується і виходить общий результат. І друга дисципліна була стріт-ліфтинг. Берется вес дополнительный, максимальный, который ты можешь поднять. На раз поднимаешь, это брусья на раз и турник. Ну и суммируется вес, получается общая картина. И в этой дисциплине тоже занял первое место. У загальній сумі в дисципліні стрітліфтинг вдалося підняти 140 кілограм. Цей результат дозволяє отримати звання кандидата в майстри спорту. Уже в обласних змаганнях зі стрітворкауту спортсмен завоював 3-е місце у триборстві та 2-е місце в стрітліфтингу. І в кінці літа Нурлан випробував свої сили ще в обласних змаганнях професійної майстерності «Кращий за професію» серед молодших інспекторів. Я представлял наш город, здесь по области я занял 1-е место. Первая дисциплина это была стрельба, мы стреляли на очки, из этого сумма баллов. Затем рукопашный бой, оценка наших знаний, что мы знаем вообще по нашей профессии. Бег 100 метров, бег 1000 метров, комплекс, то есть минута засекается, отжимания, пресс и маневрирование. Это водитель. Непосредственно, ну, я с ним нахожусь рядом, он полоса препятствий для водителя, и он маневрирует, и на это все засекается время, даются баллы, там, кто сбил фишки, ну, и тому подобное. Це дало можливість позмагатися з кращими молодшими інспекторами з усієї України. І в результаті покровський поліцейський став 4-м. Нурлан вважає, що спорт в його професії та і в цілому в житті дуже необхідний, адже вчить дисципліні і вмінню досягати своєї мети. Ты преодолеваешь какие-то барьеры, и ты потом закаляешься как и духовно, и ты физически ты уже готов, в принципе, к любым проблемам, которые тебя на улице остерегают. Я в любой момент, если мне плохо, я могу выйти, позаниматься, подышать воздухом, пообщаться со своими друзьями. Весь негатив с меня, в принципе, уйдет. И не обязательно сидеть где-нибудь на лавочке, пить пиво, там, кому-то там оскорблять, угрожать людям и ходить по городу, непонятно чем заниматься. Вот легче выйти, позаниматься спортом, и, в принципе, это все очень, очень даже хорошо помогает. Відчувши смак перемоги, Нурлан прагне і далі піднімати свої планки і вигравати змагання. І ще одна важлива мета – це показувати приклад, що спорт – це підтягнутість, витривалість і здоров'я.